У Львівській академічній гімназії встановили меморіальний знак пам'яті випускникам навчального закладу, які загинули на фронті, захищаючи Україну. Серед тих, хто назавжди вписав своє ім'я в історію – Артемій Юліан Демит, Роман Мисак та Володимир Іванів. Нині рідні полеглих героїв ледь стримують сльози. Дома ми його називали Володик, то так було вже нас прийнято. Він зі мною довший час був, і далі він поруч зі мною, ми разом працювали. Спочатку він зі мною, а потім я коло нього. Тут тільки три герої є. Ну, на Марсовому полі їх вже є біля тисячі. Я щоденно до нього туди його відвідую. От сиділи дуже, дуже добре, що там школа пішла, ну, гімназія пішла на зустріч, що то зробили. Ми дуже тим задоволені, як кажуть, що то. Не тільки, як то кажуть, ми, але тут його багато знайомих будуть приходити, і незнайомі будуть приходити, бачити, дивитися, ну, що людина віддала своє життя за нашу волю. Серед присутніх і однокласники новітніх героїв. Євгенія вчилася разом із двома загиблими вояками. Мабуть, для кожної однокласниці було зараз би дуже приємно отримати квітку, привітання, смайлик, смс-ку, але сьогодні наша черга купувати квіти і нести їх на могили героям. Спроєктував меморіал львівський архітектор Владислав Ракочий, який також навчався у Львівській академічній гімназії. Ми своїх дітей, які приходять до гімназії, гімназистів виховуємо постійно на історії гімназії. Я вже коли говорила, я сказала, що вихованцями гімназії були і Роман Шухевич, і Євген Коновалець. Не відзначити якимось чином ці імена ми не могли. На меморіальному знакові розмістили портрети та короткі біографії новітніх героїв. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.